Перші гради у посілок, один з мікрорайонів Дергачів, прилетіли торік наприкінці лютого. Далі стало гірше. Рашисти гатили, як прокляті, розповідають місцеві, які ховалися по підвалах. Тоді виїхали майже всі мешканці. Було страшно ходити, світла нігде не було. Було лячно ходити, світла ніде не було. Все ми вимикали, вікна маскували. Все за технікою безпеки. І тоді посілок взагалі мертвим був, мертвим. Це було дуже і дуже страшно. А потім люди почали. Почали приїжджати. І слава Богу, слава ЗСУ, що ми вже можемо спати, працювати, звісно, теж можемо. Багато людей вже повертається. А чимало і повернулися, але нікуди. Квартири потрощені, а гроші на відновлення у власників немає. Тож у Дергачах стартував проект з відновлення житла. Чим швидше будуть відбудовані людські будинки, тим більше шансів, що люди повернуться до населеного пункту. Бо коли людина виїжджає в іншу область або в іншу державу, створює свій там побут, діти в школу пішли до школи, працевлаштувались. Тому наше завдання сьогодні максимально швидко допомогти людям і повернути людей до громади. Відновлення цього мікрорайону Дергачів та ще кількох фінансується з обласного та місцевого бюджетів. Передбачає програму повну модернізацію, утеплення, вхідні групи, під'їзди, ремонт дахів, внутрідомових територій, тож вже такий буде сучасний, скажімо, сучасний відбудований квартальчик в європейському стилі. Кілька будинків, що потрапили у першу чергу програми, в роботі від початку червня. Бригади підрядників працюють по 10-12 годин, тож і обсяг виконаної роботи вже чималий. Демонтаж покрівлі, отмостку демонтували, стару, нову поставили, фасад утепляємо, зробили цоколь. Демонтировали все балконы, реконструкция всех балконов новая, варим конструкции, обшиваем металлом, новая кровля. Мешканці сусідніх будинків з нетерпінням чекають, поки до них черга дійде. Дві квартири абсолютно зруйновані, вугол будинку, криша. Вікон взагалі не було, це зараз уже вікна поставили. Ми в другій черзі. От сьомий будинок нижче нашої і мій 11-й будинок. Ми розраховуємо так, що до похолодання ми повинні встигнути відновити всі ті будинки, які запроектували. 21 проект на даний час саме по місту Дергачі. Готові ще кілька проєктів для тих населених пунктів, куди не дістає артилерія ворога. Бо прикордонні села досі під обстрілами, а відновлювати житло можна лише там, де є хоч якісь гарантії безпеки і будівельникам, і мешканцям. Селище Слатине вважають умовно безпечним, хоча від початку російської агресії тут було зруйновано та пошкоджено 70% будинків. Селище під обстрілами було майже весь час від початку повномасштабного вторгнення і до звільнення наших територій Харківської області. Поки відбудова житла у Слатиному просувається зусиллями волонтерів зі столиці. Кияни кажуть, найперше завдання – полагодити дахи. Ми, можна сказати, метафорично називаємо нашу роботу це як надання першої медичної допомоги за допомогою турнікету в червоній зоні. Це те, що першочергово робиться для того, щоб людина не втратила кров. Дах – це один із основних елементів, котрий дозволить захистити будинок від подальшої руйнації. Будинок Юрія Кононенка вже під новенькою покрівлею. Стара не витримала залпу рашистського граду. Криша практично вся злетіла, гараж розбила, окна вибила. А з 9 окон залишилось одно. А на даху сусідів пана Юрія волонтери саме працюють. Гради на цій вулиці понівечили геть усі будинки. Ну от вчора мальчики почали працювати. Огромне спасибо їм, от закрили цю сторону. Тепер там знизу працюють. Пані Лідія у свої 75 залишилася сама із сином, що з дитинства має інвалідність. Двох їхніх пенсій ледь вистачає на харчі, а про відновлення будинку і говорити годі. Приїхали хлопці, спасибо їм, волонтери накривають. Дуже я благодарна. А коли б я накрила? Нічого б я не зробила сама. На ту пенсію 2000, три нема пенсії. І живемо тут так. І в його 200.
2600. В першу чергу, кажуть волонтери, будинки відновлюють пенсіонерам, людям з інвалідністю та родинам військових, які захищають Україну на фронті. Ми самі приймаємо участь в виборі будинків, які будемо відновлювати. Ми знаємо всіх людей, кому ми це робимо. Ми з усіма знайомимося, робимо огляд будинку, а також ми плідно працюємо з адміністрацією. Аби хоч якось віддячити волонтерам, у Дергачівській громаді заснували спеціальну відзнаку. Її передали співзасновникам фонду, що лише у Слатному вже відновив дахи майже 200 приватних будинків. Наталія Діденко, Ольга Коріленко, В'ячеслав Душка, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».